Мустафа Джемілєв – найвідоміший у світі кримський татарин сьогодення, лідер свого народу і один з визнаних моральних авторитетів сучасної України. Він обрав свій неймовірно складний шлях усвідомлено. Його дитинство – насильницька депортація, тяжкий режим спецпоселень, голод та приниження. З юності він почав боротьбу за свій народ. 15 років життя провів у радянських політичних таборах. За його плечима найдовше в історії голодування протесту – 303 дні. В кінці 1980-х Мустафа Джемілєв очолив боротьбу за національне відродження кримсько-татарського народу вже на історичній батьківщині в Криму. Розповіді про Крим замінили йому дитячі казки. Все його життя і всі його ідеї були пов'язані із мрією про повернення на батьківщину. Вперше Мустафу Джемілєва засудили на 1,5 року позбавлення свободи у зв'язку з його відмовою служити в радянській армії за політичними мотивами. Первый процесс за отказ от службы в советской армии, они же как исключили меня из института как неблагонадежного и сразу хотели в армию отправить. Ну, в армию, понятное дело, там они, видимо, готовились, чтобы провокацию какую-то сделать, чтобы там же легче, тут там народа нет, свидетелей нет. И когда я пришел в военкомат, говорю: слушайте, я что-то, говорю, не понимаю логику советской власти. Как неблагонадежно, я не могу учиться в институте, а вот этому неблагонадежному хотите в руки автомат дать. Как же так? Перед закінченням терміну, який Мустафа Джемілєв відбував в Магаданській області, проти нього було порушено нову кримінальну справу за сфабрикованим звинуваченням за непокору. На закритому табірному процесі в грудні 1986 року Мустафа Джемілєв був засуджений до 3 років позбавлення волі умовно з 5-річним випробувальним терміном і звільнений із зали суду. Після прибуття в Узбекистан Мустафа Джемілєв відразу ж включився в бурхливу політичну діяльність. У квітні 1987 року на першій всесоюзній нараді представників ініціативних груп Мустафа Джемілєв обраний до числа 16 членів Центральної ініціативної групи Національного руху кримських татар. У травні 1989 року на базі ініціативних груп засновується Організація Кримсько-татарського національного руху. Мустафа Джемілєв обирається її головою. В цьому ж році разом з сім'єю він повертається до Криму і поселяється в Бахчисараї. Рефат Шубаров познайомився з Мустафою Джемілєвим в 1989 році. Але ім'я Мустафи часто звучало в його родині задовго до цього. Наша семья очень часто говорили про него, и мама говорила, особенно когда мы ездили в Краснодарский край. У меня там жили тети, дяди, и они очень близко контактировали с близкими Мустафа, когда он сидел в тюрьме тоже. Ну, поэтому после этих поездок долго все это обсуждалось в семьях. И, конечно, некий такой ореол мужественного человека по отношению к Мустафа в нашей семье был. Так судилося Мустафі, що він був поза рідним краєм тривалий час. Але він знає оцю формулу, він знає спосіб, як, будучи далеко від Криму, бути з ним разом і формувати його долю. Тому йому не звикати бути поза Кримом, але насправді бути душею Криму. Родина прекрасная, у нас неповторимая, единственная родина. Но все-таки родина, в первую очередь, это люди, твой народ. Більше, ніж Крим. Великі люди маленького народу.